Вітаю вас на телеканалі «Чернівці». Сьогодні вівторок, 16 грудня. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товпіч. Подробиці подій, які цього дня відбулись в місті та області, як завжди, о цій порі розкажуть наші журналісти. Далі до вашої уваги короткий анонс. Трудові колективи одразу у кількох спиртзаводів провели акцію проти запровадження акцизу на їхню продукцію. З Луганської області повернулись 30 працівників патрульної служби. Фінансисти міста Чернівці звітували про витрати та надходження до міського бюджету за 2014 рік. Трудові колективи одразу кількох спиртзаводів – Лужанського, Важківського та Залучанського – провели акцію проти запровадження акцизу на їхню продукцію. Мітингувальники побоюються, що це спричинить ріст ціни на спиртові речовини і, як наслідок, їхня продукція стане неконкурентноздатною. Детальніше вже за мить. Працівники спиртзаводів зібралися біля Лужанського підприємства з гаслами «Ні ліквідації Укрспирту» та вимагаючи припинити тиск фіскальної служби на підприємства цієї галузі. Причиною проведення даного заходу стало вчинення Державної фіскальної служби України системних заходів щодо протидії нормальному функціонуванню ДП «Укрспирт», що полягає у наступному. Ліквідація ДП «Експерт» як повноваженого державного підприємства на здійснення виробництва, оптової торгівлі, експорту спирту. Повна приватизація підприємств спиртової галузі, що потягне за собою безробіття більше як 7 тисяч працівників. До прикладу, на Лужанському спиртзаводі працює понад 120 людей. Кожен з них боїться одного – втратити свій заробіток. А якщо дійсно введуть акциз, ну, якщо ви купуєте хліб за 5 гривень, вам скажуть, він коштує зараз 20 гривень, будете його купувати. І ви купите муку, самі спечете, так чи ні? Так само і дами буде. Ми зупинимося і все. Окрім цього, працівники спиртзаводу стверджують, що їхня продукція не повинна взагалі накладатися акцизом. Наша продукція безакцизна. Згідно всього технологічної документації, вона безакцизна. Ми працюємо в цьому напрямку вже 10 років. І до цього часу питання не ставало. Змін законодавства немає. З чого вони взяли, що наша продукція підакцизна, нам невідомо. До Лужан з'їхалися й трудові колективи з інших районів, адже просто чекати, склавши руки, люди не будуть. Наш трудовий колектив рішуче засуджує питання приватизації державного підприємства «Укрспирт». На нашу думку, державне підприємство «Укрспирт», яке є монополістом спиртової галузі, створений державою для того, щоб дане підприємство, працюючи у безконкурентній основі, заробляло надприбутки. І ці надприбутки в першу чергу повинні би попадати у державну казну. Як зазначили мітингувальники, такі акції будуть продовжуватися у випадку, якщо влада не почує їхні заклики та не відреагує на них вже найближчим часом. Ольга Колодницька, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». З Луганської області повернулись 30 працівників патрульної служби. Там, на сході України, вони більше місяця несли службу на блокпості неподалік сумнозвісного містечка Щастя. Про нього у наступному відеосюжеті. У самому Щасті військовослужбовці не мали можливості ходити на екскурсії. Щільний графік чергувань на трьох блокпостах майже не залишав вільного часу. Чергування тривало 12 годин, заступали, 12 годин віддихали і знову заступали по 12 годин. Умови нормальні, можна терпіти, як кажуть. Протягом місяця хлопці несли службу по охороні громадського порядку. В їхні обов'язки входило не допустити перевезення зброї, боєприпасів, проникнення на територію України сепаратистів та осіб, які перебувають у розшуку. Перевіряли документи та мету перетину кордону з Російською Федерацією. Особливо ретельно передивлялися паспорти, зустрічали і підроблені. То якщо паспорт повинен у 2014 році, знаєш, є підозра, що цей паспорт може бути документом, який підроблений, так будемо рахувати. Місцеві жителі ставилися до прибульців по-різному. Частіше за все вони запитували, звідки приїхали військовослужбовці і яка мета їхнього перебування на сході України. Запитували постійно, звідки ми приїхали. Ми говорили, що ми з міста Чернівців, Буковини. Всі знають, більшість 90%, де знаходиться це місто і які люди тут проживають, тому що більшість половина перебувала вже і в нашому місті. Відмінно люди відносяться, всі з розумієш, що ми
їх оберігаємо на даний момент, їхній спокій, життя їхніх близьких, дітей, їхніх сімей. Заочну службу в цей час пройшли і родичі військовослужбовців. Дружини та матері були на постійному телефонному зв'язку, підтримуючи та підбадьорюючи своїх захисників. Це, звичайно, було в телефонному режимі, завжди вечором, не завжди це получалося кожен день, але ми завжди були на зв'язку, і ми дуже були довольні, що ми чулись, зізналися постійно. Хлопцям дадуть 15 діб заслуженого відпочинку, а потім вони повернуться до виконання своїх безпосередніх обов'язків по охороні громадського порядку. Надія Величко, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Святий Миколай завітає і до бійців АТО. Завдяки небайдужим буковинцям та приватним підприємцям волонтери зібрали чималі кошти на потреби воїнів. Координаційний штаб з надання матеріально-технічної допомоги військовим, що перебувають в зоні проведення антитерористичної операції, прозвітували про виконану роботу за тиждень. Детальніше в наступному сюжеті. 150 пічок, понад 60 аптечок, а також подарунки та продукти харчування вдалося зібрати волонтерам для військовослужбовців АТО за тиждень. Окрім цього, понад 1000 кілограмів теплого одягу. Люди просять, вони телефонують і просять, вони виїхали ще з літа і вони знаходяться зараз там, тобто вони повністю роздягнуті. І також нам сказали, що ночі до них приходять наші солдати, 40 солдатів, які на сьогоднішній день якимсь часом, чином забуті Богом і людьми, тому що вони не мають теплих речей, не мають одіял, вони закинуті в полі і ми їм повинні конче доправити туди теплі речі. Також вже незабаром бійці АТО отримують нову Ниву та укомплектований реанімаційний автомобіль, який коштує 9 тисяч євро, кажуть волонтери. На цій неділі він буде доправлений до Києва. В Києві пройде всі юридичні засади по розтаможки для того, щоб він був юридично зареєстрований і служив громаді Буковини, якщо так станеться, тому що він буде переданий на баланс лікарні швидкої допомоги, яка зголосилася, дякую їм, передати це в АТО. Слова подяки отримали волонтери від айдарівця, який нещодавно повернувся із зони проведення антитерористичної операції. Якщо б не ви, не знаю, сам. Так, як є, говорю, як є, без кутюр, навіть оця от сльоза скупа, але вона тече. Що очікувати далі, не знаю, але вірю в те, що ви всі разом тут, в тилу, будете нам допомагати. Не треба більше, але не менше. Бо не саме важливо те, що ви привозите, а те, що ви про нас не забуваєте. Також під час конференції волонтери закликали буковинців не бути байдужими та продовжувати допомагати бійцям АТО, які в зимовий період потребують насамперед теплих речей. Закликаю, користуючись нагодою, буковинців. До Дня Миколая ми Богу дякувати і завдяки, знову ж таки, небайдужим нашим мешканцям нашого краю. Ну, зібрали багато допомоги, але є ще Новий рік, є Василя, тому якщо хто не встиг, ну, ще не наважився, бо не було якось змоги, дуже просимо, заходьте. Ольга Колодницька, Руслан Коков, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Як Революція Гідності та всі нещодавні і теперішні події в нашій країні змінили суспільство? Чого очікувати у наступному році? Та які дії людей є вірними, а які ж повертають десь до первісно-общинного ладу? Все це обговорювали за круглим столом у блакитній залі Чернівецького національного університету представники різних громадських організацій, духовенство, політологи та журналісти. Це не перше зібрання. Десь 10 років тому у схожому складі говорили про помаранчеву революцію. Тепер все ще інакше. До чого ж це приведе? Попередні думки, настанови молоді та розуміння ситуації – все це чула і наша Генрієта Беух. Події наскільки швидко плинуть, що події, які відбуваються за один день, достатньо було б, щоб наповнити ними такий середньостатистичний рік. Ці коливання, ці всі вісті з фронту і так далі. Ми наскільки вже звикли до цього шаленого потоку інформації, що нам важко поставити якусь крапку з комою і проаналізувати, що ж, власне, відбулося.
Саме це, в принципі, зібрало свідомих і досвідчених людей за круглим столом. Адже зараз відбувається чимало дискусій, є багато розумінь ситуації та варто розібратися, як всі присутні зазначили, як правильно діяти далі. Отець Валерій Сиротюк переконаний, що у 2014 році відбулося і багато чого хорошого, набагато більше навіть, аніж поганого. Більше позитиву, аніж негативу. Багато доброго. Багато доброго. Хоч певно, що кров чи загибель, бодай, одного українця – це є не статистика, це є таки трагедія. Але Господь Бог хоче, щоб ми через цю велику жертву, через жертви, можливо, стали кращими. І це є позитив, в цьому є багато доброго. Усі присутні таки зійшлися на одному, що за останній рік українці об'єдналися та стали добрішими. Кожен намагається допомогти, розвинувся волонтерський рух, завдяки якому країна може бути захищеною. Змінилася і свідомість українців, а також активнішою стала молодь. Нам треба вже готуватися до надзвичайно серйозних випробувань, які чекають Україну в найближчі місяці. Ну, рік 15-й буде важким у всіх відношеннях. Можливо, не буде нападу відкритого Росії нового, не буде рейду російських танків на Київ. Росіяни зараз мають купу інших проблем. Але діяльність російських диверсійно-терористичних груп буде розвиватися по всій Україні. Чимало, запевняє Ігор Григорович, ще буде, і це треба викорінити. А зробити це під силу лише молоді, яку, запевняє, треба підтримувати і порадою, і можливостями. Адже саме вони розпочали революцію гідності. На даний момент не вистачає, можливо, повністю того знання, щоб все реалізувати то, що можливо. Тому я думаю, що на даний момент ми повинні якось нарощувати ці м'язи, і вже коли будемо відчувати якусь силу, тоді вже будемо з більш якоюсь потужнішою силою бити цю вару. А так, то ми зараз робимо все, що можливо. Загалом бачення майбутнього різними людьми обговорювалося за круглим столом впродовж кількох годин. Єдиним спільним стало єднання. Адже коли всі люди кажуть, будуть разом, то і перемогти ворога, і змінити країну до необхідного набагато легше. Генрієта Беух, Анатолій Яроцький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». В електросистемі України оголошено надзвичайний стан. У зв'язку з цим по місту та області проводяться відключення як житлових будинків, так і інших об'єктів. Заступник директора департаменту житлово-комунального господарства міста розповів про подальші відключення та про орієнтовні їх графіки. Більше далі. У зв'язку з введенням надзвичайного стану в електросистемі України режим економії ввели і в нашій області. Сьогодні до Обленерго надійшла вказівка із Києва провести відключення 50% споживачів області. Керівник підприємства не взяв на себе таку відповідальність, а відтак наразі від нього вимагають пояснень. Він став, як і ми всі мешканці міста Чернівців і області, стаємо заручниками не тільки дій чи там Обленерго, ми заручники ситуації, яка склалася в країні. Рано на селекторній нараді Києва, значить, було доведено, що 19 енергоблоків стоять і не видають сьогодні потужності в загальну енергетичну мережу України. В основному це є теплові електростанції, які сьогодні не мають палива для повноцінної роботи, та атомні блоки, які планово виведені задля проведення ремонту. Наразі вирішується питання з лікарнями, дитсадочками та школами, які підпадають під відключення. Задля того, аби не зривати режим харчування дітей в ДНЗ, де їжу готують на електричних плитах, в місті будуть скоригувати графіки відключення, аби забезпечити повноцінне функціонування дитсадочків. Також гостро стоїть питання щодо лікарень, оскільки не у всіх медзакладах є електрогенератори. Але й не відключати вулиці міста від електроенергії також не вихід, оскільки якщо в області не вводиться режим економії, то її централізовано з Києва відключають повністю. Завдання, які ставиться Мінпаливенерго, вивести, наприклад, потужності зекономити і вивести з експлуатації, це для нашої області надскладне завдання.
Сьогодні Обленерго розмістила на своєму офіційному сайті два графіки. В одному доведена потужність Мінпаливенерго по виведенню з експлуатації навантаження. Вона складає 23-24 МВт кожен день. А в другому вони вже скоригували свій графік, який кожен мешканець області може переглянути та перевірити, чи не підпадає під відключення його помешкання. Також цей графік можна знайти на сайті Чернівецької міської ради. Дар'я Товпіч, Руслан Коков, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Приватне акціонерне товариство «Чернівцігаз» не згідне із заявами та висновками перевірки, що проводило Головне управління Державної фіскальної служби в Чернівецькій області. Нагадаємо, минулого тижня на прес-конференції заступника начальника обласного управління Державної фіскальної служби обговорювали порушення, виявлені в ході перевірки підприємства «Чернівцігаз». В свою чергу, голова правління даного підприємства вирішив прокоментувати ситуацію. Чотирьохмісячна перевірка діяльності підприємства «Чернівцігаз» є незрозумілою для його представників. А висновки, зроблені по закінченню перевірки, на думку голови правління Віктора Горди, не співпадають із тими, що внесені в акт перевірки. Чому на протязі всієї перевірки та й в акті не йшлося ні про які прокладки, посередники і все інше? Тобто те, що ми почули в четвер на прес-конференції, для нас є теж абсолютною новиною. Коментує пан Горда заяви податківців щодо купівлі газу по завищеній ціні через фірму-посередника. В газовому господарстві, в газовій сфері не існує посередників, існують комерційні постачальники, їх більше 500 в Україні. Про якого постачальника говорилося, чесно кажучи, я не знаю. Другий нонсенс, який ми почули, це те, що ПАТ «Чернівцігаз» закуповував за вищою ціною природній газ. Це абсолютно неправда і всі матеріали були надані в процесі перевірки. Абсолютно відповідально завіряю, що ми ні разу не закуповували природний газ за ціною, яка є вищою за ціну, яку пропонує НАК «Нафтогаз». Дивним для підприємства є донарахування у розмірі 37 мільйонів гривень, що є рівнем фонду річної заробітної плати та двохрічній інвестиційній програмі. Також пан Віктор називає неправдивими заяви щодо підвищення цін на газ, адже ціну для споживачів формує Національна комісія, яка є державним органом. Позов по даній справі знаходиться на стадії оскарження. Якщо обласна інстанція фіскальної служби відмовить в оскарженні, то представники «Чернівцігаз» звертатимуться до вищої інстанції. Петро Гайдащук, Анатолій Яроцький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Фінансисти міста Чернівці звітували про витрати та надходження до міського бюджету за 2014 рік. Наразі наше місто живе без бюджету на поточний рік, оскільки його було відкликано, а відтак чернівці не мають ні конкретних цифр, ані основних напрямків для того, аби почати формувати бюджет наступного року. Більше про це далі у сюжеті. Проект бюджету міста Чернівці на 2014 рік був направлений до Верховної Ради України, але враховуючи багато суперечностей, згодом його відкликали на доопрацювання. В цьому році дуже складно, тому що не тільки виноситься проект бюджету, а одночасно вносяться зміни до податкового і до бюджетного кодексу. І враховуючи, що там досить складні зміни пропонуються і немає однозначної підтримки фракції і так далі, тому проект бюджету відкликаний. І на сьогоднішній день ми реально не маємо ні цифр, ні тих основних напрямків, як формувати бюджет 2015 року. А відтак начальник фінансового управління міста прозвітувала про витрати та надходження до міського бюджету за 11 місяців 2014 року. Що ж до видатків, то майже 80% від усього їх обсягу направлено на розвиток культури в місті та на соцзахист населення. Також кошти виділяються на сферу охорони здоров'я. Видатки цьогоріч у порівнянні з аналогічним періодом минулого року зросли на понад 37%. Бюджет чернівців недоотримав значну суму за рахунок боргів. Зокрема, податковий борг з доходів підприємців склав майже 31 мільйон гривень. Також до міського бюджету не сплатили майже 4,5 мільйона гривень єдиного податку, а близько 12,5 мільйонів склав борг за землю. Як не шкода, але за землю у нас не платять. У нас розривають договори існуючі і по оренді землі, і у нас цей показник трохи зменшується. При міській раді створена відповідна комісія, яка працює з боржниками. Чернівецькі чиновники сподіваються, що неплатники все ж таки матимуть змогу розрахуватись за послуги, які надала їм міська рада. Дар'я Товпіч, Денис Науменко, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
У новій Верховній Раді багато нових облич, але вони швидко вчаться орієнтуватись у цьому середовищі. Максим Бурбак, колишній міністр транспорту та інфраструктури, зустрівся з чернівецькими журналістами і розповів, яким чином він переміг на виборах, кого бачить на посаді голови Чернівецької облдержадміністрації та чому не варто поспішати скасовувати недоторканність народних депутатів. На прес-конференції Максим Бурбак розповів, що у Верховній Раді після виборів йому особисто стало набагато приємніше працювати. Там дихається легше, тому що немає комуністів. І думаю, що це додасть все ж таки плюсів цьому скликанню. Вперше було так оперативно оголошено і створено коаліцію, яка налічує більше 300 штиків, тобто конституційна більшість є. В своїй роботі в парламенті, крім натискання кнопок і прийняття доленосних для країни рішень, народний депутат вбачає у активній діяльності комітету з питань ветеранів та інвалідів. Сам пішов працювати у комітет з питань ветеранів та людей з інвалідністю. Впевнений, що наразі в цей час більше користі принесу, працюючи в ньому. Для себе вирішив, що буду займатися питаннями реабілітації наших вояків, які будуть повертатися з АТО. Впевнений, що війна закінчиться, але в нас буде дуже багато виникати і питань, і проблем після воєнний період. Що ж до шляху, яким він пройшов до Верховної Ради по доволі складному округу, Максим Бурбак згадує, легко не було. Він зустрічався з місцевими жителями 204-го округу, не обіцяв прокладати дороги чи газові труби, натомість розказував про реальний стан справ. Наприклад, про те, як важко буде людині, яку призначать на посаду голови обласної адміністрації. Як у нас було призначено в уряд Камікадзе, так і буде губернатор Камікадзе. Тому що треба буде і скорочувати соціальні допомоги, треба буде скорочувати ліміти на енергію, бачите, які почалися віялові відключення. Тобто дуже багато кроків, які треба буде робити наступному голові облдержадміністрації. І впевнений, що можна буде йому просто висказати співчуття з призначеним на цю посаду. Керівництво області буде найближчим часом призначено, вважає Максим Бурбак. Надія Величко, Денис Науменко, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Дев'яносто незрячих навчились працювати на комп'ютері. Ще 30 освоїли методику Брайля. Більше сотні людей з вадами зору отримали можливість спілкуватись частіше та інтенсивніше. Усе це – результат втілення в життя грантового проєкту «Зміцнення комунікацій між людьми з вадами зору в Україні, Румунії та Республіці Молдові». Чого ще вдалося досягти в рамках міжнародної співпраці, дивіться у наступному відеосюжеті. Рік знадобився для того, щоб втілити в життя основні цілі проєкту. В Сучаві придбали мікроавтобус для перевезення слабобачучих людей. У Чернівцях та Кишиневі обладнали комп'ютерні класи по 10 робочих місць. Це не просто комп'ютери та принтери. Це перш за все спеціалізовані програми та можливість роздруковувати тексти шрифтом Брайля. Ми зуміли приобрести обладнання для зала, для комп'ютерного зала. Ми зуміли приобрести і спеціальні ці програми для незрячих людей, покупали принтери для печаті по Брайля. Ми обучали більше людей, навіть, чим було зарані написано в проєкті. Тобто було дуже багато роботи, я думаю, що ми з нею справились. Все те, що надбане, буде служити і в подальшому. На базі комп'ютерного класу зроблять електронну бібліотеку та планують її розширювати. Для інвалідів по зору будуть прокручувати фільми з тефлокоментарями. Попередньо планується, що це буде відбуватися кожної середи. Також будуть міцнішати і культурні зв'язки, які встановили під час проведення фестивалю «Буковинські візерунки». Ми поділились з молдаванами, молдавани поділились з нами книжками. Тобто ми дали книжки у Молдову на українській і російській мові, а вони відповідно дали нам книжки на румунській і російській мові. І я думаю, що от з таких невеличких кроків, з таких невеличких зустрічей і продовжується цей проєкт.
Бюджет проєкту – 150 тисяч євро. Українська доля у ньому – близько 60 тисяч. На ці кошти зробили затишний ремонт в приміщенні, яке виділила міська рада для навчання та зборів слабобачачих людей. Закупили техніку. Вона слугуватиме ще довго. Безперечно, ми обмежені в коштах. І будь-яку можливість залучити кошти чи Європейського Союзу, чи інших інвесторів, меценатів ми використовуємо з великою відповідальністю, великою надією. Також в рамках проєкту провели 4 конференції по обміну досвідом. Зняли відеофільм про життя слабобачачих людей та збільшили рівень обізнаності місцевих жителів про проблеми сліпих. Надія Величко, Руслан Коков, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Ханука – свято свічок, яке святкується з 25 числа місяця Кіслев по 2 число місяця Тевета. За єврейським календарем триває 8 днів. У цьому році це свято розпочинається з вечора 16 грудня, адже у календарі іудеїв новий день починається із заходом сонця, а не опівночі. Саме тому вже сьогодні євреї запалять у своїх домівках та у синагогах перші свічі на Ханукії та цілими сім'ями святкуватимуть, частуючись стравами, приготовленими на олії, та дякуватимуть Всевишньому за все. Детальніше далі у сюжеті. Ханука – стародавнє єврейське свято. Його відзначають у пам'ять подій, які відбулися у 165 році до нашої ери. Тоді олія, якої залишилося тільки на одну добу, горіла 8 ночей і тим самим врятувала повстанців іудеїв від ворожих завойовників. З тих часів Ханука – це свято любові і прощення, радості і родинних зібрань єврейського народу. Ми відмічаємо праздник Хануку в дуже нелегке час. І хотілося б просити Всевишнього, щоб він таким же образом подарував нам чудо, щоб і в Ізраїлі, і на землі України був мир і розуміння. І щоб дарував Боженька всім нам здоров'я, щастя, мир і удачу, благополуччя і благорозуміння. Зазвичай Ханука – свято веселе і радісне. Здавна склався звичай влаштовувати в дні Хануки більш ясні, ніж зазвичай трапези, супроводжувати їх традиційними піснями, складеними на честь цього свята, і розповідати про чудеса, які Всевишній зробив для євреїв у ті дні. На Хануку прийнято готувати традиційні ханукальні страви – картопляні оладки і пончики з варенням, та й інші страви з використанням рослинної олії, що нагадує про ханукальне чудо. Коли горять свічі, ніякої роботи не прийнято робити. Ну и семья собирается за столом со всеми всякими угощениями, естественно, там немножко спиртного, но в основном блюда, в которых используется большое количество масла. То есть, чтобы мы, опять же, помнили святость масла. У Хануку в дітей канікули прийнято дарувати їм іграшки і давати гроші, щоб заохочувати їх вивчати Тору. В домівках же Ханукію спеціальний підсвічник розташовують навпроти медузи та вікна, при вході в кімнату, де зазвичай збираються всі члени родини. Щоправда, не можна використовувати світло ханукальних свіч для роботи і читання. Генрієта Беух, Анатолій Яроцький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Наразі це було останнє повідомлення від журналістів чернівецького репортера. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь. Залишайтесь телеканалом «Чернівці». На все добре.